я на південному напрямку більшість часу проводжу, да, там болію, звичайно, за всі напрямки, але більшість знаходжусь на південному напрямку. Тому ми піднімаємося з думкою про те, як звільняти наші території, де наш Херсон, де наша Херсонська область, і лягаємо спати з думкою про це. І я скажу, що в цьому напрямку працюється і головнокомандувач Залужний, і всі командувачі на місцях, які зараз є. Тому я скажу так, я не буду говорити, що це буде там завтра або післязавтра, але скажу так, що все зараз працює на те, щоб створити умови, щоб звільняти наші населені пункти, які зараз знаходяться під окупантами.